На третій етап ліги ми вирішили підсилитись і виграли нафіг всіх хлопців з команди. Слухай, я впевнена, що ми і двоє справимося. От чувак взагалі один виступав. Неля, це ведучий. Оце мій дідо на праздники і то тости краще говорить, ніж ту книгу ведуть. Ти в житті стала всіх зі своїм дідом. Марта, мій дідо жив повним, насиченим пригодами життя. Кожен його день був незабутнім і по-справжньому яскравим. Це не насичене життя, це алкоголізм. Зато ведучий він все одно кращий. Знаєш, тепер я навіть не дивуюся, що тебе мама часто в садочку лишала. Вона мене не лишала, в неї просто поганий зір, і вона мене путала з іншими дітьми. Ой, та нічого вона не путала. Вона просто хотіла хоча б один раз чужу адекватну дитину забрати додому. Ти хочеш сказати, що я неадекватна? Ну знаєш, в тебе в житті були різні ситуації. Уявіть. Звичайний вечір в сім'ї. Мама, у мене проблеми. Ти що, знов свої петарди курила? Я зробила тест, я вагітна. Що, дві полоски? Ні, 92%. Тести йо. От хто таке дурне заміж тепер візьме? Нормально я собі чоловіка знайду. Тільки ти, коли будеш його шукати, ти спочатку дивись на очі. Якщо вони в нього є, то шансів в тебе мало. Та ну це все нафіг, мене вже це дістало, я зараз покурю. Яке покурю, тобі не може 20 на свої петарди. Ти що, їх в Айкос пхаєш?